Мешканець Вараша знайшов гранату РГД-5 та віддав її до поліції. Небезпечну знахідку 33-річний чоловік виявив на вулиці Рівненській поблизу кіоску швидкого харчування. Після цього чоловік переховав знахідку біля мосту через річку Стир, так як збирався глушити нею рибу. Але за кілька днів зрозумів, що предмет надто небезпечний для нього та для оточуючих, тому вирішив все ж таки здати його до поліції. Вилучений боєприпас був розряджений спеціалістами-вибухотехніками головного управління Національної поліції в Рівненській області та направлений на проведення експертизи. За даним фактом, правоохоронці відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті 263 Кримінального кодексу України.